Зайнявся Держкомземом. Народний депутат Оксана Білозір на підставі багаточисельних звернень громадян та викладених ними фактів порушень законодавства та випадків корупції спрямувала до Генпрокуратури, СБУ та РНБО запити з вимогою розслідувати ситуацію, що склалася у Державному комітеті з земельних ресурсів. Факти корупції, позапланові перевірки. За результатами тих перевірок або вимагалися хабарі, або людей звільняли з посад. Призначення на ті чи інші посади у системі за гроші. Ну, просто кричущі факти. Я думаю, що буде звільнення обов'язково. Тому що навіть якщо перевірка виявить кілька тих фактів, з тих багатьох, які перераховані. Профспілки підтверджують, керівництво Держкомзему продовжує проводити масові ревізії та кадрові чистки у відомстві. На одного из работников районного отделения Хмельницкой области оказывалось директором, поставленным уже непосредственно командой Олега Николаевича Кулинича на должность, оказывалось давление с требованием написать заявление об увольнении. В противном случае, не хочешь, как сказали, не хочешь уйти по-хорошему, уйдешь по-плохому. Протягом місяця відбулася низка мітингів, на яких представники районних та обласних управлінь Держкомзему публічно вимагали звільнення очільника відомства.